глобального. So we go in to places after a storm, and a storm can be a war, a flood, fire, tornado. Ми їздимо в такі місця, де була криза. Це може бути шторм, ураган, торнадо, повінь або навіть війна якась. Because we believe that in the wake of every crisis, we have the opportunity to share who Christ is and what he does. Тому що ми віримо, що посеред будь-якої кризи у нас є можливість ділитися тим, хто такий Христос і що він робить. When people are asking questions, why God, why did this happen, how did you let this happen, we have the opportunity to come alongside. Коли люди починають задаватися питаннями, Бог, чому ти дозволив цьому статися, чому так відбувається в світі, у нас є можливість відповідати на ці питання. At home in the United States, we come in generally and we rebuild homes. В США, коли стаються якісь стихійні лиха, ми приїжджаємо і допомагаємо відбудовувати ці будівлі, що були зруйновані. So we're serving a very physical need by rebuilding the home. Тобто ми служимо фізичною потребою. Ми фізично відбудовуємо будівлю. But for us, it's not really about rebuilding the home. We want to help rebuild lives. Але насправді для нас це не просто відбудувати будинок, але ми намагаємося відбудувати і поновити життя. My heart is not in rebuilding a house. Моє серце належить до того, щоб просто відбудувати будинок. I can do it. Я можу це зробити дуже добре. There's some English speakers here. Yeah, of course. Тут є деякі люди, що розуміють англійську. Little bit. And I believe that it's very, very important, and I want to be a part of an organization that does do that. Я вірю, що це дуже важливо, і хочу бути частиною організації, яка бере в цьому участь. But my heart really is to come alongside and help people heal emotionally, spiritually, relationally, intellectually. Але насправді найперше, чому я приїжджаю до людей, я хочу почути взагалі, що вони відчувають духовно, емоційно, морально, що вони переживають і проходять цей час. So I've traveled all over the world. I've been in many different places doing this. Я подорожувала по всьому світу і була в багатьох місцях, роблячи моє служіння. I started out in Haiti after the earthquake, Nepal after the earthquake, Philippines after the typhoon. Okay, slowly. Yeah. Так, я була в Філіппінах після тайфуну, після землетрусу в Непалі і також Earthquake, Haiti, earthquake. В Хейді після землетрусу. I just want to tell you that it all over the world. So that's my Я point. просто хочу сказати, що по всьому світу стаються такі кризи, і це головна думка. Across many cultures, we have done this and seen it to be very effective. Ми проводили це служіння в багатьох культурах, і всюди ми бачимо ефективність. Before we get into the how we do this, I want to talk about why. До того, перед тим, як ми будемо говорити про те, як це робити на практиці, я хочу сказати, чому ми це робимо. You know, let me get on track. Oh no. Wow. Are you doing it with your pen? Yes. Right. Okay, so I got off track, so I wanted to figure out Why we do this? Yeah. Так, і чому ж ми це робимо? The first thing I want to ask you guys in this room is how have the last few months been like for you? What have they been like for you? Перше, що я хочу вас запитати, як ви себе почуваєте за останні декілька місяців? Що це було для вас? Що ви пережили? So I know this is kind of an uncomfortable place to do this. A lot of people, me a stranger.
Я знаю, що це не дуже зручно зараз говорити і думати про це, бо багато людей, і я незнайомка. But I'm going to ask you to just be a little bit vulnerable, to be a little bit transparent. Єдине, про що я вас прошу, можете бути дещо вразливими і прозорими. And why I'm asking you these questions is because we, as people, we underestimate the power of sharing our story. Чому я це говорю? Тому що інколи ми недооцінюємо силу того, що ми можемо поділитися власною історією. We underestimate that just the power of sharing helps us to heal. Ми недооцінюємо те, що сила того, що ми ділимося цією історією, сила нашої історії – це спосіб зцілення. So many of us, let's be honest, especially, I'm going to say men in the US. I don't know a lot of men here, so I'll say men in the United States aren't going to share. Я не знаю всіх вас, і я не буду говорити про вашу країну, але скажу особисто про себе, що багато людей з США, вони б не поділилися своїми історіями. Oftentimes we hold it in and it comes out in other ways. We hold in our emotions and they come out in other ways. Найчастіше ми пригнічуємо, приглушаємо це все, і потім в інших сферах воно просто виливається. So in order for us to talk about how we do this, I want to show you how we do it. І до того, як говорити про те, як це робити, я хочу показати вам, як ми це робимо. And that's why I'm asking you the question. Саме тому я задала вам таке питання. What have the last few months been like for you? What have you seen or heard or experienced over the last few months? Що ви пережили за ці місяці? Що ви відчули, почули і відчули на власній шкурі, так би мовити, за останні місяці? Можете відповідати? Так, так. Нестабільність, Fear, unstable, переживання, Жах, біль, біль, тривоги, anxieties, біль, жах. and horrifying. Yeah, yeah. Начали думать другими людьми. We started thinking in another way. Yeah. You see everything different. Да, все якось по-іншому вже виглядає. Я побачив страх у очах моєї доньки, моєї дружини. Я цього не бачив. I've seen the fear in the eyes of my daughter and wife, and I hadn't seen it before. Yeah. I can't imagine how hard that was. Yeah. Я можу уявити, як це було важко. Yeah. How do you respond to that? Як ви відповіли на цей страх? Ну, ми почали якось об'єднуватись, молитись. Ну як, і ми втекли у підвал, щоб якось від цього сховатись. We started getting together more, playing with each other. We escaped to the basement. Underground floor. Basement. Yeah. Amazing. Yeah. That's what we can do. Так, це те, що ми можемо робити. Те, що в наших силах. Other people? Ще хтось? паніки не було такої, але невідення. I didn't have an anxiety because this is quite a calm place. But I Паніки не feel було. that I don't have a vision. I don't understand what's going on. Старший син мій зробив страх, паніку. А я якось мала спокій. But I had Син мені calmness. кричав, щоб я дітей вивозила. My older son Я не asked хотіла me to вивозити, get але my мої kids родичі в out. Польщі And then теж мені паніку били. Ну я вивезла дітей. А сама повернулась, бо в мене мама, син тут, старший. then we, Ну і так came жили, back тривоги, молилися, якби. We just lived together. Але проживали так, як обичні
Панікувати сильно вже так, ну якби не панікували, що а, але як тривоги були, зразу просила Бога, Господи, допоможи, щоб ну, як так. А зараз просто живемо, якби встаємо, слава Богу, лягаємо, слава Богу, невідомо, як воно буде далі. Живемо обичним життям. Без планів, тому що зараз ти живеш як будто в якомусь задзеркальні. Одна сторона проїсходить страшні речі, ця сторона, слава Богу, Бог береже, але нестабільність, ну, це ціни ці ростуть, там дивишся на це все. Просто, ну і так живеш, вже тако пішло, якби отак, як рівна лінія, як пульс іде, а це тако, отак. Sure. Makes sense. У мене зараз син на фронті, на півдні. І в мене також тривога в серці. Я кожен раз я сліжу за новинами, особливо вечором. Я дивлюся, чи він буває в сіті, він ходить в сеть. У мене тривога в серці, наскільки це буде як. Тому що коли я читаю, там наступ, там стягують війська з Криму. У мене, звичайно, як у мами, я тут живу, тут тишина, я бачу, люди тут ходять, тихо, спокійно, радуються, все там. І у мене в серці, я не можу зараз навіть, я не можу сказати, що в моєму серці. Дуже важко, дуже важко. Thank you for sharing that. Yeah, that is. That's. I know a lot of people are feeling that way right now. Я знаю багатьох людей, які зараз почувають те саме, що ви. You know, they can't share what's in their heart. They don't know how. Вони не можуть поділитися тим, що у них в серці, бо вони не знають навіть, як це висловити. And those things in our heart, we'll talk about in a minute about how our bodies are all connected. І ось ці емоції, які є в нашому серці, ми трохи далі поговоримо про те, як вони взаємодіють з нашим тілом, як воно взаємодіє з ним. Це можна говорити, але віч на віч, один на один. Я. Yes. Yeah. That's what we're here. That's what we're here to talk about today. Thank you. Саме тому ми і зібралися поговорити. Дякую. Thank you. Anybody else? Та ще? Є, якщо брати останній місяць, переживання, якщо брати за Україну сам, є багато сфер, за які ми можемо переживати. Сім'я, там, фінансовий стан. Якщо брати Україну, то хочеться все ж таки, щоб влада України, не тільки влада і люди, але щоб це від влади було. Все-таки, щоб люди почали визнавати Бога не тільки точково десь в церквах, десь там в районах якісь, а щоб сама влада, вона розуміла, що відбувається взагалі. І зараз багато є ЗМІ, да, телебачення, радіо, щоб через цей ресурс звучали слова «подяка Богу», «слава Богу». Звичайно, ми поважаємо Збройні Сили України, ми молимося за них, і ми поважаємо владу, але хочеться, щоб влада поважала Бога в першу чергу, і люди України, щоб поважали Бога. І це, щоб було, щоб всі чули, бо зараз, наприклад, багато слухають президента, слухають, що він каже, мотивації. І хочеться, щоб з його вуст також були слова подяки Богу, і щоб згадували Бога в цій війні, бо насправді Бог зробив чудо для нашої України, бо Україна, вона була не готова до нападу Росії і з тими зброєю, яка у них, але Бог через людей, звичайно, через свої чудеса він зупинив цих орків, тому хочеться, щоб наша Україна дякувала Богу. І це переживання такі є, щоб
Війна вона закінчиться, але хочеться, щоб люди змінилися і влада змінилася. І ми, звичайно, за це молимося. Yeah. When I was here a couple weeks after the war started, Я була тут декілька тижнів до того, як почалась війна. I was here for about 6.5 weeks. Я була десь приблизно 6,5 неділь. When I went home, things were really hard for my heart. І коли я повернулася додому, я відчула багато тих речей, які були навіть важкими для мене, для мого розуміння. None of the trauma was mine. I don't live in Ukraine. This is not home. Я не відчувала цієї травми, бо я не проживаю в Україні, це не мій дім. Тобто я не відчувала такої травми, як ви. But my heart hurt from all of the stories that I heard, from the look I saw in people's faces, that blank, scared look when they got off the bus or when they got off the train and they came to our church. That. Але я пам'ятала, мені боліло серце від тих історій, що я чула, і від тих поглядів. Тобто Катріна була в Польщі перший час, як тільки почалась війна, і коли люди приїжджали на потязі, вони були просто, у них якби потемніло в очах, вони просто були ніби в ступорі, ніби непритомні. І було стільки страху в їх очах. It took me a couple weeks at home before I felt like I was really okay. I was doing better. І це зайняло декілька тижнів перед тим, як я відчула, що мені вже стало краще, мені полегшало після пережитого, після почутого. But what made that happen was the phrase in my head, but God. І те, що мені допомагало, це одна фраза в моїй голові: але є Бог. We can't make sense of this war. It doesn't make sense. Ми не можемо сказати, в чому сенс цієї війни, бо немає сенсу. But God is doing big things through it. Але Бог проводить великі речі через це. We don't like it, we don't want it, but it's what He is doing. Нам це не подобається, ми цього не хочемо, але Він щось робить через це. And we as believers have an opportunity to share those stories and share that hope with other people. І як віруючі люди, у нас є така можливість ділитися нашими історіями і ділитися надією, яку ми маємо. Are there other people who want to share? Чи є ще люди, які хотіли б поділитися переживаннями? У мене син на війні. Ну я дякувати Богу, бо мені зараз дає мир. Але зразу були теж сильні переживання, тому що він там багато вже чудес Бог зробив, що просто Бог його бережав. Його і разом тут. Тому що чоловік помер десь 1,5 року тому, чоловік помер. Сина забрала на війну, і мати з дочкою сталося. Ну зараз, звісно, мені дуже важко, тому що треба працювати, є, знаєте, своя хата, город. Зараз, знаєте, так, і перевтома, і переживання, і все. Yeah, with good reason you worry. This is not easy. Є така велика і важлива причина, чому ви хвилюєтесь. Це не просто так. And again, we're going to talk about how when we're worried, when we're stressed out, our body reacts in different ways. І ми про це зараз ще поговоримо, що коли ми переживаємо, коли ми в стресі, наше тіло реагує по-різному. And that's why it's important to do what we're doing right now. І саме тому важливо робити те, що ми робимо прямо зараз. Хто ще? У мене, коли в нас була перша тривога, коли в мене діти спали, я не знала, що це таке. Да, я біжала, так, я сильно біжала, бо вони були в кроваті, а я тоді
Може це і перелякало, я не знаю. І я навіть сусідам стукала в вікно, і ми потім побіжали в підвал, собаку бігом. Я якби не було б, я навіть і собаку з собою, ну, якби брала. Але потім, може оце все, що пережила, ну, з тої першої тривогою. А зараз якось, ну, ти живеш в невіденні, і воно жили з новинами, постійно новини, що відбувається, телеграми читав, листав. А зараз якось, ну, може оце все, що воно, ну, перші ці, зараз ця війна, якби вона йде, як добрий день. Все, і ти живеш, аби жити. Ні радості немає, ні планів немає, невідомо як воно, що воно буде. Так само з тою Білорусією невідомо. Новини читаєш, але, ну, втікати, ну, ти можеш втікти, наприклад, ну, але ти не знаєш, що тебе там чекає. Та навіть сльоз, от, ну, якби, що, особливо сльоз це зараз, що сльози, а так взагалі сльоз нема. Воно вже просто йде стабільність якась. Це війна, як будто так вона має бути. Хочеться того миру вже, щоб... Хоч там, ну, якби, я дякую Богу, що в мене син тут, якби. Але все одно, ну, в нас в церкві воюють, так само Саша, Ален, молишся так само за них, тому що, ну, це наші, якби, взяти. Хоч вони не рідні нам, але молишся, щоб вони вернулися. Вони повернуться, але це, що вони там бачать, це треба, я не знаю, ну, це психологічно просто, вони, я не знаю, що треба, щоб вони потім стали на такий рівень, як зараз деяка молодь живе. Ну, не тільки молодь, і взагалі. You know, so many people have said one of the hardest parts has been the fear of the unknown. Для більшості людей ця страх невідення, того, що ми не знаємо, що буде далі, це найгірший страх. Я це розумію. The uncertainty of what tomorrow brings. Невпевненість в тому, що буде завтра. That's not the way we live our lives generally. Це не те, як ми зазвичай живемо. So it's really hard to live this way. Тому це дійсно важко жити таким чином. Ми просто несемо собі всередині. Це все тримає всередині. І воно накоплюється тако. Ти живеш, але воно в один момент воно вибухає. На комусь, на чомусь. Ну. Yeah, exactly. One of the things I talk about, and I'll talk about it right now because of what you just said. Одне з тих речей, про які я зазвичай говорю, і особливо прямо зараз, бо ви це зазначили. Have you ever blown up a balloon? Хтось колись надував кульки в повітрі. Right? So, imagine me blowing up a balloon. Уявіть, що я зараз надуваю кульку. And then say an alert, a siren goes off. І тут сирена So звучить. that balloon gets a little bigger. І він якось більше стає, правда? And Він сильно швидко надувається у нас. and then maybe you realize that there is really something coming closer to you and you're really scared. І ви відчуваєте, що щось занадто близько до вас, воно підходить ближче і ближче, і вам дійсно страшно. That balloon just keeps getting bigger and bigger and bigger.
І ця кулька стає все більшою, більшою і більшою. And what happens if we don't let air out of that balloon? І що ж станеться, якщо ми не зупинимо це повітря, що входить? It blows up. It blows up, exactly what you just said. Так, і те, що ви зараз говорите. And that's the exact same thing with our emotions, right? І те ж саме відбувається з нашими емоціями. And that's why, even though it's not gonna fix it, it's not gonna fix it for you to share your emotions or story with me. Навіть якщо це нічого не змінить, не подолає цих проблем, що є сьогодні, те, що ви поділилися цією історією. I can't fix the war, I can't stop it, but Я не можу налагодити цей світ, і я не можу зупинити те, що тут відбувається. Але every time you share your story with somebody who really wants to hear it, it's like letting a little bit of air out of that balloon. Але кожен раз, як ви ділитесь цією історією з кимось, це випускає повітря з цієї кульки. It's making it a little bit easier for the next time when something bigger happens. І це полегшує ваше життя до того моменту, як щось більше може статися, гірше. And it all has to do with the chemicals in our brain, which I'm not going to get into, but it's a true physiological response. І ми не можемо нічого подіяти, бо це хімія, певна, в нашому мозку, це наші емоції, наші почуття, і нам потрібно відповідати правильно, щоб не зірватися. And that's another one of those reasons that it's important for us to share. І це ще одна причина, чому важливо ділитися. So I'm sorry that I can't fix what you're feeling. Вибачте, але я не можу налагодити ваші почуття і виправити все. But I'm grateful that you are willing to share. Але я дуже вдячна, що у вас є бажання ділитися. And I hope that you continue to share when you are feeling anxious or hurt, all of you. І я сподіваюся, що ви будете продовжувати ділитися пережитим, навіть після цього, щоб випускати це повітря. Кожен із вас. Хто ще? Ну, взагалі, напевно, якби, ну, ніхто не думав, якби казали, не дай Боже війна, ніхто не думав, що ми доживемо до війни. Але нам, напевно, треба навчитися це прийняти і жити. Якби, ну, життя продовжується, війна закінчиться. Невідомо, хочеться чим скоріше. Але нам, напевно, треба прийняти так, ну, якби жити, ну, цим днем, який зараз є. Шукати в цьому дні, ну, не поки, я надію, що тут так само буде тишина, але шукати позитив, не тільки негатив, і бути чутливими, бути, якби сказати, не тільки допомагати, якби тільки в церкві, іменно між собою, але і бути чутливими до іншого, тобто, якби. When I left when I came here for 6.5 weeks, and then I went home to the US for a little while. Як я вже говорила, я приїхала сюди на 6,5 тижнів, і потім повернулася назад до США. I told you, my heart wasn't okay, but I also didn't want to leave.
Я казала вам, що в мене була не все в порядку з серцем, і ще одне, що я відчувала, я не хотіла жити. I didn't want to leave because I didn't want to go back to normal life. Я не хотіла жити, бо я не хотіла повертатися до звичайного життя. And in the US, my life is normal. В США моє життя нормальне. And I didn't think it was fair that others were struggling and I had to go home. Я думала, що це нечесно, що хтось змагається, а я просто їду додому. But even I was able to do what you just said. І все, що я могла, це ось те, що ви зараз сказали. And find the good. Шукати щось позитивне, щось хороше. I was able to share all across the United States with many different people about what is going on here. I was able to raise money to give to churches here. І в мене була можливість ділитися тим, що я знала, що було в Україні, з тими, хто в Америці був навколо мене. І також ходити по церквам і займатися фандрейзингом для України, для церков України. And I was able to share the gospel with people who didn't know Christ. І також у мене була можливість ділитися Євангелієм з невіруючими через цю ситуацію. Because of what was going on here. Через те, що відбувалося тут. So I found the good. І я знайшла в цьому щось хороше. Багато, так само, дуже багато дивишся на весь світ, ну от зараз навіть взяти, якби. Чого багато ще раз? Дивишся на людей, на світ і просто відчуваєш те, що якби є такі люди, які можуть тобі поспівчувати реально, ну, незалежно навіть до війни. А є таке, що, ну, от якби, та моя хата з краю, я нічого не знаю, в мене хорошо, мене далі нічого не цікавить. В мене все добре. Yeah, and we have that everywhere. There's people who react in different ways. Да, є такі люди навколо нас, і вони зовсім по-різному можуть себе поводити. But God. Але Бог є Бог. І ще. Я из Харькова. Слава Богу, дает мир. Я верю, что наша жизнь, наш дом там, на небесах, и здесь все время. В Харькове было хорошо, здесь на Волынске, слава Богу, приняли. Мне муж остался, не остался, он здесь, но сейчас в Харькове волонтер. Я считаю, что правильно, что мужчины должны что-то делать, останавливать, помогать. Вот. Но мне тяжело здесь для детьми. Мне кажется, что их не двое, а 10. И вот когда дома я в Харькове не знала, куда я с ними могу пойти, повезти. Было много друзей. Сейчас вот, слава Богу, да, и за Ирочкину дочку, вот они сейчас играют за Танечкиного сына. В церкви есть у них, а вот во дворе нет. Вот это вот очень давит. Я понимаю, я боюсь, что вот с соседям, даже сын мой старший, вот, мне кажется, если бы я одна изолирована где-то в доме, была, чтобы я никому не мешала. Так больше думаю, что они там кричат, топают, что сейчас побегают соседи. И вот они не уступают друг другу никак. Вот я не могу справиться. Вот они еще на меня давят с тем, что я понимаю, что если я сказала нет, я должна стоять на своем. Но они это нет, они 100 раз меня переспросят. И то есть дожмут меня, вот они выбивают. И вот как это вот переступить все-таки вот это вот как бы война, ну это в доме постоянно. Yes. Yes. It
is impacting every area of your life. Війна впливає на всі сфери вашого життя. And your kids' life. І також на життя ваших дітей. One of the things we'll talk about today on how to ask questions, even with your little kids, this works with little kids too. So hopefully we can help you talk to them too about what they've experienced. І те, про що ми сьогодні будемо говорити, ці питання, про які ми будемо говорити, вони допоможуть також вам особисто поговорити з вашими дочками, щоб допомогти їм. I am grateful that you have the body of Christ. Я вдячна, що у вас тут дійсно тіло Христа. I always think of Moses when Aaron and her are holding up his arms. Я завжди згадую історію Моїсея, коли Аарон і хто там ще? Ор і Аарон підтримували його руки. When they weren't holding up his arms, they were losing the battle. Коли вони не підтримували його рук, то Ізраїль програвав битву. With the body of Christ, you are winning the battle in your І heart. з тілом Христа ви можете виграти цю битву в вашому серці. It is hard, but I am grateful that you have that. Це вже ж важко, але я вдячна, що ви поділилися. He's just holding it. I want to thank you for being vulnerable, Я вдячна вам за те, що ви вразливі. for sharing. I know it's hard, especially the language barrier. І я знаю, як це важко, особливо коли ви бачите мовний бар'єр. But I am happy that you were able to, and I hope that we can use it to show you how to help other people. Але я дуже вдячна, що ви якось долаєте ці перешкоди і все одно говорите, і я впевнена, що це допоможе вам ділитися з іншими людьми. One of the reasons I came here today was to help you begin to process and to help you begin to realize that you need to process the last few months. І те, навіщо я сюди приїхала, це допомогти вам взагалі самим вміти ділитися, навіть без того, що вас на це наводять, ділитися наступні місяці з тими, хто цього потребує. But I also want to show you how to have those hard conversations. І я хочу вам показати, як дійсно виходити на ці сердечні розмови. As we're talking, I'm going to get into the training now, and as we're talking about the training, if you have a story you want to share, it's okay. Зараз ми перейдемо до тренування, але навіть якщо посеред тренування у вас з'явиться історія, якою ви хочете поділитися, яку ви хочете розказати, ви можете розказувати. Це нормально. It's really hard for me to do this with an interpreter because I like to banter back and forth. І мені важко трошки робити це через перекладача, бо мені треба постійно себе зупиняти і потім знову продовжувати. But I want you to know that it can be very informal. Але це в будь-якому разі це неформальна зустріч. Ми це робимо не просто офіційно. Це душевна зустріч. Okay. Any questions before we start? Чи є питання до того, як ми почнемо? Still on camera? Good to go. So, when I first start talking to people about what this is, what I call it trauma care. Коли я тільки почала говорити з людьми про це, це служіння, воно називається піклування
після травми. How do we have hard conversations? How do we start hard conversations? Як ми можемо взагалі почати таку сердечну розмову і гарно її вести? Have you ever had somebody who went through something really hard and you didn't know what to say to them, so you said nothing at all? Чи були у вас такі ситуації, що ви проходили через щось настільки важке, що вам нічого було сказати після? You know, sometimes we just don't know what to say, so we don't talk about something hard. Інколи ми навіть не знаємо, що сказати, і ми тоді взагалі не говоримо про важкі речі. So what we're going to talk about is how to do that. І ми зараз поговоримо, як це відбувається. So I already started to talk about who we are as an organization at home. Я вже вам сказала про нашу організацію, хто ми, що ми робимо. And how we meet the physical needs of people, but we also meet relational. I'm gonna so you can read it. І ми відповідаємо не тільки на фізичні потреби людей, але також на відносні, емоційні, інтелектуальні і духовні. When I go into a place after there's been a big hurricane, Коли я приїхала до місця після великого урагану, I can rebuild somebody's home and that is very, very good. я могла допомогти комусь відбудувати будинок, і це було дійсно добре. But if that person is still struggling with the trauma of the hurricane or the stress of the finances, they're not okay. Але якщо людина після цього урагану переживає стрес, чи через те, що відбулося, чи через недостачу фінансів, а вже ж це не добре. So it's important for us to meet those other needs. І тому важливо також йти на зустріч тим іншим потребам. When we do this, I started to talk about it earlier. Коли ми це робимо, як я вже говорила раніше, When a crisis happens, when something really hard happens, коли відбувається криза, щось дійсно важке відбувається, that like lives right in the front of our brain. і у нас є, знаєте, зморшки прямо на нашому чолі. And the front of our brain controls our impulse control, І там є контроль нашого імпульсу, нашого пульсу, making decisions, нашого прийняття рішень, judgment, осудження. all of those things, that's what the front of our brain controls. І всі ці речі контролює наше чоло. And when the crisis, the hard stuff is right here, І коли криза прямо тут, we can't make good decisions. ми не можемо приймати здорові рішення. We can't make, yeah. Forget that. So every time we share, this is what I was talking about. І тоді ми починаємо ділитися нашими історіями. Це те, про що я говорила. There's chemicals in the brain that are living up here, start to move to the brain where that memory is going to live. І хімічні елементи, що є у нас в голові, вони починають рухатися до тих місць, де живе наша пам'ять. And then we can start to function again. І коли вони досягають цього місця, ми можемо знову функціонувати добре. It's not a quick process, Це не швидкий процес, but it does work. але це працює. So when we call it trauma care works. Коли ми називаємо це піклування по травмі, воно дійсно працює. It promotes healing. І воно виробляє зцілення. And as I listen to your story, I'm developing a relationship with you. Коли я слухаю вашу історію, я з вами будую відносини. As I develop a relationship with you, we begin to have a little trust. Коли я вже будую з вами відносини, у нас виникає довіра між нами. And when you start to trust me, then maybe I'm able to share the gospel with you. Залежить. І коли ви вже починаєте мені довіряти, можливо, в мене вийде з вами поділитися Євангелієм. 100%. Yeah. And that is our
our goal is to help people heal first. І найперша наша ціль – це допомогти людям зцілитися. But healing is emotional and spiritual. Але зцілення, воно емоційне і духовне. When I was in Mozambique, Africa, Коли я була в Африці, they had 2 cyclones, bad, 22,000 people died. у них було 2 циклона, дуже великих і поганих, і 22 тисячі людей померло. And the pastor said to me, I don't even ask people how they're doing because I know no one is okay. І пастор сказав мені, що я навіть не питаю у людей, як у них справи, бо я знаю, що все погано. He said there is nothing I can do for them. Він сказав, немає нічого, що я міг би для них зробити. So why would I ask them? Так, навіщо мені питати навіть? It hurt my heart. І це мене ранило. For 1 week, I sat with that group of people. Я була з цією групою людей протягом тижня. They didn't know me, Вони мене не знали. and I had to do it through an interpreter because I don't speak Shindawi. І я не могла з ними спілкуватися, тому говорила через перекладача, бо Шендау занадто важке. At the end of the week, 17 people prayed to receive Christ. І наприкінці того тижня 17 людей помолилися і прийняли Ісуса Христа в своє серце. It was church people that I was training to do this. І взагалі я більше спілкувалася з віруючими в церкві. So those 17 people were plugged into the church immediately. І 17 людей невіруючих, вони приєдналися до церкви просто відразу, як почули про це. So by letting people share their story, we promote healing, develop relationships, and share gospel. Через те, що ми слухаємо історії людей, ми допомагаємо їм зцілитися, допомагаємо відновитися і також ділимося Євангелієм. Okay, so let's go back to this real quick. So why does our mental health matter? І так, навіщо нам потрібно здорове психологічне життя? It matters because our bodies are all connected. Це важливо, тому що все в нашому тілі пов'язане. You start to feel tired or achy, body aches. Ви починаєте відчувати сильну втому і навіть біль в різних частинах тіла, When you're emotionally stressed out. коли ви емоційно знервовані в стресі. Maybe I'm emotionally stressed out and I have a fight with my spouse even though my spouse had nothing to do with what I was upset about. І коли я емоційно знервована, напружена, я можу навіть почати сваритися зі своїм партнером в сім'ї, навіть якщо це взагалі з ним ніяк не пов'язано. Maybe I get so mad at God, I don't want to talk to him. I don't want to read my Bible. І, можливо, я настільки розлючена на Бога, що просто не хочу говорити з ним і читати мою Біблію. When I said that the crisis lives right up here, Те, що я сказала, що криза живе прямо ось тут, studies have shown that we lose 50% of our intellectual capacity. Дослідження показали, що ми втрачаємо 50% наших взагалі вмінь думати інтелектуально, розумово мислити. So that's why mental health matters. Саме тому здорове психологічне життя важливе. That's why this is important. Саме тому це важливо. So we're going to talk in 2 minutes about the method to do this. Через 2 хвилини ми вже поговоримо про метод, як це робити. Trauma care is not counseling or therapy. It's not therapy. Це не консультування і не терапія. Піклування по травмі – це дещо інше. It's, I don't know if this will make sense, psychological first aid. It's like putting a Band-Aid. Це як перша допомога, тільки в психологічному плані. Yeah, it's like first aid. It's starting the process. Це просто починає процес зцілення, дає початок. You will not sit here for 2 hours and become licensed therapists. Ви не будете після цих 2 годин ліцензійними терапевтами.
But when we ask people the right questions, Коли ми задаємо людям правильні запитання, and we listen well, і ми слухаємо правильно і добре, уважно, we are giving them an opportunity to organize their thoughts. ми даємо їм можливість організувати їх думки. Have you ever asked somebody what happened and they said, well, this happened and this happened and this happened? No, wait. This happened first, then this. Чи були у вас такі розмови з людьми? Що сталося? І він каже, ось це сталося, ось це сталося, ось це сталося. Ні, почекай, ось це сталося перше, а потім ось це. You know, so when we give somebody a chance to share, В мене останнім часом я замічаю за собою, я говорю, я, наприклад, з людиною говорю, я сказала, а потім кажу, слухай, а що я сказала тобі? Я не пам'ятаю, що я сказала. yeah, that's exactly what Це we're якраз talking те, про about. що ми говоримо, так. Гарний приклад. Як роботи. Ми як роботи. Yeah, yeah. So we give people an opportunity to order their thoughts and, most importantly, to identify what is in their heart. What are they feeling? І ми даємо людям можливість якось зорганізувати їх думки, поставити їх в правильний порядок і, найголовніше, збагнути, що вони дійсно відчувають. Okay. Now the method. І тепер метод. Практика. So now take notes. Тепер можете записати. Даси ж прочитати. I have the PowerPoint. Well, you have it. He has done some translation of it. Not complete. Not complete. But maybe he will finish and send us. Yeah, and we can show then the church. you can show it, you can give it, yeah. So you can tell people that they'll. Наш друг Євген, Женя, так, він зробив деякий переклад невеличкий тієї презентації PowerPoint, бо вона поки що була тільки англійською мовою. І він ще може продовжити, потім нам передасть, і ми ще потім подивимось презентацію, щоб закріпити це все. Ми стаємо психологами. So when I want to start a conversation with somebody, Коли я починаю розмову з кимось, I'm never gonna just go up to you and say, how are you? я не можу просто підійти і запитати, як ви? Because when somebody says, how are you, oftentimes I'm gonna say, I'm good. And you? І якщо багато людей мене питають, як ти, то я постійно кажу, ну добре, в мене все добре. You know, I want to go a little bit deeper right off. І я хочу кудись глибше копнути. So I'm gonna start. Does anybody remember the first question I asked you? Хтось пам'ятає перше питання? What do you feel last month? Yes. Що ви відчували останні місяці? Yeah. What has happened the last 3 months? Він записав. He has written it down. Так, що ви відчували за останні 3 місяці? 3,5. I said, yeah. I started with the facts. Я починала з фактів. What did you hear? What did you see? Що ви почули, що ви побачили? What have you Що experienced? ви пережили? Tell me about. Розкажіть мені про це, так? Those are all facts. Це просто факти. Ви починаєте з фактів, ви запитуєте людей про факти, які вони пережили. And even though the facts are hard to share, Навіть якщо про ці факти важко ділитися, the facts are tangible. They happened. вони все одно вони такі осязаємі. Тобто вони сталися і ви їх відчуваєте, що вони є. So somebody may be unable to answer how are you feeling, but they'll be able to answer what happened. Можливо, комусь важко розповісти, як вони себе почувають, але вони в змозі розказати, що трапилось. So we start with the facts. І ми починаємо з фактів.
But we can't stop at the facts. Але ми не можемо просто зупинитися на рівні фактів. Because just sharing the facts isn't really where the healing is going to come from. Тому що просто ділячись фактами, це не той процес, який допоможе прийти зціленню. So I was speaking to a 21-year-old girl, Ukrainian girl Я говорила з 21-річною українською дівчиною from Chernihiv, з Чернігів, and she told me her story. і вона розповіла мені її історію. And it was a hard story. She experienced a lot of really hard things. Це була важка історія, вона пережила багато дійсно важких моментів. Her mother was listening to her. Her mother was crying, І коли ми слухали, її мати навіть плакала. but she said it without a tear and just very matter of fact. Але сама дівчина розповідала це без якихось сліз, просто вона ділилася фактами. She shared as if she was telling me something that happened in a movie. Вона це мені розповідала так, ніби побачила щось, що сталося в фільмі, в серіалі. And at the end she goes, "That's my story." І в кінці вона сказала, ну, це моя історія. And I was sitting kind of sad. І я була трошки засмучена. And I sat quiet for just a little bit, a couple seconds. І я просиділа просто в тишині протягом декількох секунд, може. And then I asked her if I could ask another question. І потім я задала їй питання. Можу я задати тобі ще одне питання? And I asked her, what thoughts have been going through your head over and over? Які думки у тебе пробігали в голові знову і знову? She sat for just a little bit and then she answered me. Вона подумала трохи і відповіла. And she said, I am really scared for my friend. He is a firefighter. Я дуже занепокоєна за мого друга, бо він пожежник. So every time the sirens go off, he runs to the fire. Кожен раз, коли звучить сирена, він просто біжить в вогонь. So every time I get a warning, an alert on my watch or my phone, I am scared for him. І кожен раз, коли у мене повідомлення про повітряну тривогу, я відразу занепокоєна, я переживаю за нього. So I sat there for a little bit, acknowledging that that was really hard. І я просто на деякий час знову замовчала, розуміючи, що це дійсно важко. And then she had said everything in her regular voice, just as if you and I are having a conversation. І вона все це говорила спокійним голосом, так, якось ми з вами просто ніби говоримо, звичайно. And then in a whisper, І потім шепочучи, she said, I feel like a traitor. вона сказала, я почуваю себе зрадницею. I feel like I have betrayed my country because I am here safe. Я почуваю себе зрадником, бо я зрадником своєї країни, бо я тут в безпеці. Why is it fair that I am safe and they are not? Чи це справедливо, що я в безпеці, а вони ні? That, when she said those words, that's what I was trying to get her to do. І коли вона почала ділитися такими моментами, це дійсно було те, заради чого я починала цю розмову. I wanted her to recognize and acknowledge what she was thinking and feeling. Я хотіла, щоб вона признала і зрозуміла сама, про що вона думала і що відчувала. Because our thinking and our feeling shapes our behavior. Того, що наші думки і почуття, вони формують нашу поведінку. If you can't recognize what you're feeling, you can't change anything around you. Коли ви можете зрозуміти ваші почуття, ви також розумієте, що ви не можете змінити все навколо себе. Це не в ваших силах. So, I started with